Нам нема за що зняти квартиру, жити з батьками не потрібно. Так, звичайно, притирка – це нормальне явище. Нема двох господарок на одній кухні. Всім приємного доброго дня. З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер. І тема нашої сьогоднішньої програми буде дуже цікава. Це чи можливе життя разом з батьками. Я отримала декілька запитань саме на цю тему. Чи можливо і чи потрібно жити разом з батьками, дорослим дітям або сім'ям, які вже створили дорослі діти? Це дуже цікаве питання. І, напевно, якби я могла однозначно відповісти, я б сказала ні, жити з батьками – не потрібно, потрібно жити дорослим окремо, так, і молодим сім'ям обов'язково жити окремо, і також дорослим дітям жити окремо. На цьому ми могли б завершити нашу програму сьогоднішню, але ми продовжимо. Чому? Дам декілька таких пояснень. Чому ми боїмося, так? Тому що це страх. Інколи нам дуже зручно перебувати в позиції такої жертви, в позиції, ну, у мене зараз не виходить, мені нема за що зняти, нам нема за що зняти квартиру. Мені так зручно, тому що батьки доглядають моїх дітей, і мені так зручно, тому що я можу заробляти, я можу ходити на роботу, так? Але я точно знаю, що і батьки мають право на цікаве життя, і молода сім'я має право жити окремо і своїм, і встановлювати у своїй сім'ї свої правила. Тому що, повірте мені, в кожній сім'ї є свої правила встановлені, є свої звички, перенесені з сімей своїх батьків. А тепер уявіть на хвилинку. Наприклад, дівчина виростає в сім'ї, де є створені вже свої якісь правила, є створені свої сімейні цінності, так? Як батько відноситься до мами, мама відноситься до батька. Точно так молодий чоловік, який створює цю сім'ю, він приходить зі своїми тараканами, скажімо так, в створення нової сім'ї. І якщо ви переходите жити окремо, то так, звичайно, притирка – це нормальне явище. Тобто всі притираються, рік, півтора, два притираються один до одного, проходять якісь сварки, якісь недорозуміння, але врешті-решт ви виясняєте, це ніхто не чує. Ви виясняєте це між собою. Коли це відбувається на території батьків, не знаю, чоловіка або батьків дівчини, да, то, звичайно, батьки, як правило, стають на сторону своєї дитини. Чому? Тому що своя дитина завжди ближче. Донька може пожалуватися своїм батькам, що от який він поганий. І батьки, звичайно, запам'ятають. Ти пробачиш, ти завжди пробачиш, ти порозумієшся, ви завжди знайдете потім компроміс, да? Тому що сварка проходить. Але батьки це запам'ятають. Вони запам'ятають образи. І вже не будуть з такою довірою відноситися. І завжди будуть лізти і казати, дивись, він такий. Не тому, що вони хочуть розрушити. Ну, можливо, є такі сім'ї, де і розрушається, так? Але найчастіше це йде тому, що мама краще знає. Знаєте такі правила? Батьки завжди краще знають за нас. І скільки б вам років не було, там 40, 50 років, 60, якщо у вас є живі батьки, згадайте, ви для них завжди будете дітьми. І вони завжди будуть про вас піклуватися. І їм завжди буде здаватися, що ви робите щось не так. Тому моя рекомендація така, якщо навіть у вас немає можливості зняти там якусь дорогу квартиру, зніміть просто кімнату, зніміть щось недороге, подбайте про це для того, щоб ваша сім'я дійсно росла повноцінною, здоровою сім'єю. Там, де є здорові з'ясування стосунків, де є здорові якісь
бачення своїх цінностей, своїх цілей, тому що у вас можуть бути одне бачення і одні цілі, у ваших батьків зовсім інші. І повірте мені, це не тому, що вони погані або ви погані, це тому, що вони також мають право на щастя, як і ви маєте право на щастя. Нема, як завжди кажуть у нас на Закарпатті, люблять говорити, нема двох господарок на одній кухні. Ну не можуть вони поміститися на одній кухні. Тому завжди влаштовуйте своє життя окремо від батьків. Я завжди, я взагалі вважаю, що діти старше 18, старше 20 років, вони, їх батьки повинні потихеньку відпускати від себе. Чому? Тому що це взяття відповідальності за своє життя. І якщо діти не навчені, якщо ми все життя будемо ними опікуватися, щоб вони там колінку не розбили, щоб їх в школі, в садочку не образили, це також наша заслуга, якщо діти не вміють приймати рішення і відокремлюватися від батьків. Це наша заслуга, це наша біда, напевно, десь батьків, наша величезна любов до дітей, що вони поможуть помилитися. Але дайте їм помилятися, дайте їм проходити свій особливий шлях, тому що інакше вони ніколи не навчаться жити своїм щасливим, здоровим життям. Тому відпускайте дітей, це рекомендації батьків, і діти. Діти, які старше 20 років, які створюють уже свої сім'ї, відділяйтеся. І повірте мені, коли ви будете приходити до батьків, ви будете приходити туди з приємними почуттями, з приємними спогадами. І це завжди будуть дуже теплі зустрічі. А не тоді, коли ви живете, коли ви сваритеся кожного дня, коли це накопичується, ці образи, так, ці негативи і постійно в цьому жити, це навіть не життя. Я вам навіть можу сказати з свого власного прикладу, да, коли моїм дітям зараз 21, і моя донька прийняла рішення жити окремо. Вона переїхала, і вона дуже задоволена і дуже щаслива. А я щаслива, тому що щаслива вона. Але не думайте, що так легко мені було її відпустити, так, десь в глибині душі мені також було не дуже легко. Напевно, тому що я розумію, що вона має право на свій шлях, на своє життя. Тому я всередині просто відпустила. Просто знайшла в собі сили відпустити і... Моя вам рекомендація для того, щоб зберегти теплі, здорові відносини, завжди намагайтеся відділятися від батьків, діти, так? І батьки, відділяйтеся від своїх дітей, тому що ви дасте їм змогу просто вирішувати питання легко, свої питання, свої особисті питання, свої особисті задачі. Вони навчаться вирішувати і навчаться крокувати по тому життю з, як кажуть, високо піднятою головою і впевненістю в собі. Тому, напевно, на цій ноті ми і завершимо сьогоднішню програму. Думаю, що ви так і зрозуміли, як спочатку я почала говорити, да, що можна було завершити, сказавши, діти і дорослі повинні жити окремо. Тобто, точніше, дорослі діти і батьки повинні жити однозначно окремо для свого ж спокою і свого власного щастя. Адже кожен з нас, кожна людина в цьому світі має право на щастя. Обіймаю вас всім серцем і до нових зустрічей!